у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Жадібність помножена на хитрість. З'явилися версії причин падіння боїнгів в Індонезії та Ефіопії. Тож чому загинули люди? І вдень, і вночі поліграфкомбінат «Україна» закінчує друкувати найдовші в історії України бюлетені. Скільки витратили? Глуха Феміда. Попри протести активістів, Вища рада правосуддя призначила до Верховного суду одіозних персон. Хто вони? Банани з секретом. На судні у порту Південний знайшли 250 кілограмів чистого кокаїну. Звідки і куди везли? На Донбасі знову втрати серед українських військових. Один загиблий і один поранений. Бойовики 5 разів гатили по наших позиціях. Двічі із забороненої зброї. З мінометів важких калібрів обстріляли селище Золоте 4 та хутір Вільний. Із гранатометів Південне. В Авдіївці та Широкиному застосували великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Майже по всій лінії зіткнення працювали ворожі снайпери. Українські армійці відповідали вогнем на провокації противника. Вже пройшли половину, народні депутати у напівпорожній залі продовжують розгляд поправок до законопроекту, який має забезпечити функціонування української як державної. Жодного зауваження не підтримали. Голосувати немає кому, у залі близько 100 нардепів. І зал, за їхніми прогнозами, документ, якщо й ухвалять, то вже після другого туру президентських виборів. Ми навіть ще не дійшли до екватору. І, на жаль, розгляд відбувається дуже повільно. Я бачу, так би мовити, ознаки політичної змови блоку Петра Порошенка, який не хоче, очевидно, і затягує голосування за цей закон. Очевидно, що могли би рухатися швидше, виділити блоками ті поправки, по яких є дискусія, швидко напрацювати представниками фракції редакцію, проголосувати її і рухатись далі. Майже кожна правка ставиться на підтвердження, на обговорення. З одного боку, це все виглядає як робочий процес, як нормальна дискусія, так і має бути. А з іншого боку, це виглядає, що це відбувається процес затягування. Це, по-перше. Фактор номер два, який ми також маємо враховувати, що сьогодні, коли в країні передвиборчі перегони, ми бачимо, як градус політичної боротьби з кожним днем наближається до точки кипіння, і маємо враховувати позицію і рекомендації Ради Європейського Союзу, які рекомендують після заспокоєння політичних баталій вже на більш виважену голову ухвалити збалансований законопроект. Мені теж тривожно за долю цього закону, оскільки я розумію, що якщо його не буде прийнято до другого туру президентських виборів, то після президентських виборів він може бути провалений. Пояснюю чому. Тому що дуже багато мажоритарників, які поїдуть на свої східні округи, очевидно, не зацікавлені у його ухваленні. І ці люди дуже часто знаходяться в лавах фракцій, які декларують, що вони будуть підтримувати закон. Після президентських виборів це може стати значно менш актуально. Захмарні тарифи, недобросовісна конкуренція та дефіцит професійних кадрів – це головне, від чого зараз потерпають вітчизняні промисловці. Тільки на Запоріжжі державної підтримки потребують кілька найпотужніших підприємств, продукцію яких знають чи не в усьому світі. Чи є вихід з ситуації? Про це у нашому репортажі. Запорізький трансформаторний завод – колишній лідер світового електромашинобудування. Свою продукцію постачав у 88 країн світу. Та зараз підприємство не працює й наполовину своєї потужності. От того, що було 80-х, проценти може 15-20 залишилися. З 80-х років, коли я працював, 70-х, 80-х. Тобто, головне це було ж поставки на дані зарубіжжя, ще щось прекратилося. Причина, кажуть на заводі, в ухваленому кілька років тому законі. Іноземні підприємства, які постачають на український ринок трансформатори, звільнили від сплати ПДВ. Народний депутат Юрій Бойко переконаний, йдеться про нечесну конкуренцію, і від цього неабияк страждає вітчизняна економіка. Тому такі підприємства потребують підтримки держави, впевнений політик. Безусловно, загрузка у вас буде за счет того, що ми закроємо ринок. Цивілізовано, грамотно, але ми його закроємо, щоб були ваші трансформатори на ринку, а не якісь полуфабрикати, які нам намагаються зараз заткнути.
И очень много было неприятностей, аварий, связанных с поставками, которые, скороспелыми поставками, которыми пытались заменить вашу продукцию. Причем, невзирая на то, что государственное предприятие или частное, оно работает в Украине, оно платит налоги в Украине, оно кормит людей в Украине, оно должно иметь поддержку власти. Підтримки влади потребує і ще одне запорізьке підприємство – титано-магнієвий комбінат. У собівартості продукції електроенергія становить майже 40%. У підприємства багатомільйонний борг за спожиту електрику. Реструктуризувати його держава не хоче. Для того, щоб производство було прибильне, на сьогоднішній момент нам, прежде всего, треба підняти об'єми производства. Ми вже будемо прибильні, якщо ми підіймемо до 750, до 800 тонн. Но для этого нам нужно мировое соглашение подписать и реструктуризировать задолженность. Они нас ограничивают по мощности. То есть нас ограничивают... Электроэнергию. Да, абсолютно верно. Від захмарної ціни на електроенергію страждає іще одне запорізьке підприємство – абразивний комбінат. Єдиний виробник шліфувальних матеріалів в Україні. Та окрім високих тарифів, заводчани занепокоєні й іншими питаннями, як, наприклад, підвищення пенсійного віку. Ладно, мужчины там, ладно, мы мужчины. Ну, с женщинами так поступили в нашей стране. Что я могу обещать пенсионерам? Первое, мы уберем эти тарифы, и сразу будет легче жить пенсионерам. Потому что сейчас жить вообще невозможно. Второе, контроль государственный за ценами. И третье, я уберу это страховой стаж. Потому что это было сделано под натиском МВФ. Нельзя так делать. И дыру в пенсионном фонде надо убирать созданням робочих місць, увеличенням зарплат, а не уменьшенням кількості пенсіонерів. Юрій Бойко також переконаний, найближчим часом зміни торкнуться й медичної реформи. А головне, в країні має бути мир. І вирішувати ці питання потрібно виключно шляхом перемовин. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Дніпро став четвертим містом, де пройшло засідання Соціальної ради України. Участь у ньому взяли ветерани, чорнобильці, пенсіонери та люди, які опікуються багатодітними родинами. Усі говорили про захмарні тарифи на комуналку, відсутність пільг, маленькі пенсії та зарплати. Медична, освітня, пенсійна реформи не витримують жодної критики, так вважають учасники. І вимагають звільнення Уляни Супрун. Хочуть також швидкого встановлення миру на Донбасі. За словами Наталі Королевської, опозиційна платформа «Форма за життя» розробила так звану соціальну карту, в якій прописані реальні кроки боротьби із бідністю. Наступний пленарний тиждень, на її думку, нардепи мають присвятити розгляду саме соціальних питань. Ми приготували 40 законопроєктів, направлених на розглядання питання тарифів, субсидій, прожиточного мінімуму, мінімальної пенсії, індексації соціальних стандартів, допомогу дітям, допомогу людям, постраждавшим від війни, виконання рішень по чорнобильцям, по ветеранам Великої Отечественної, по афганцям. Ми також підготовили законопроєкт о воєнному зборі, де ми вважаємо, що коли зараз такий грабіж і корупція в воєнній сфері, то потрібно приостановити збор воєнного збору. Великі підприємства можуть остаточно збанкрутіти, якщо держава і надалі буде їх ігнорувати. Так вважає народний депутат Нестор Шуфрич. Сьогодні він поспілкувався із робітниками одного із найбільших лакофарбових заводів у Дніпрі. Люди кажуть, що це через ціни на комуналку ледве виживають. Але звинувачують у цьому не керівництво заводу, а можновладців. Підприємство ЗІП, яке производить лакокрасочні матеріали, это абсолютно частное предприятие. Оборот был 60 миллионов долларов. Зарплата порядка 600 долларов в долларовом эквиваленте выплачивалась на этом предприятии. Сегодня оборот 23 миллиона. И что это означает? При падении объемов реализации в 3 раза, соответственно, и объемов производства, владелец предприятия смог сохранить зарплату для своих работников. Но при этом он работает сегодня с нулевой рентабельностью. Екзит-поли мають допомогти у забезпеченні прозорості виборів та запобіганні фальсифікаціям. А для уникнення непорозумінь соціологи планують попередити правоохоронні органи щодо проведення такого опитування. Про це повідомила директор фонду «Демократичні ініціативи» Ірина Бекешкіна. Вона запевнила, що цей екзит-пол буде незалежним, оскільки фінансується міжнародними організаціями, а не українськими поліцилами. Перше, ми зберемося о 14-й годині
оскільки буде проаналізований сам процес, наскільки він іде нормально, чи є якісь перепони і так далі, і так далі. Далі буде в 19:45 почнеться найбільш важлива частина оголошення результатів о 20:00. І нарешті остаточні результати будуть о 23 годині. Понад 24 тисячі кілометрів паперу використали для друку бюлетенів для голосування на виборах президента. На поліграфкомбінаті «Україна» звітують, що готові 90% бланків, 10 областей на сьогодні повністю забезпечені бюлетенями. Їх виготовляють на спеціальному папері українського виробництва і пакують лише вручну. Оскільки цього разу бланк найдовший в історії виборів у незалежній Україні, комбінат працює і в нічну зміну. Обіцяють закінчити друк 24 березня. На весь процес витратили більше як 160 мільйонів гривень. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів іти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. А судді хто? Днями Вища рада правосуддя вирішувала, кого рекомендувати до складу Верховного суду. Та із висновком комісії не згодні громадські активісти. І вже кілька днів поспіль вони пікетують будівлю ради. Подробиці у сюжеті. Десятки активістів вже кілька днів приходять під стіни Вищої ради правосуддя. Намагаються потрапити на засідання комісії, яка рекомендує кандидатів до лав касаційних судів, що підвідомчі Верховному суду. Хоча засідання ради обіцяли провести відкрито, ані представників ЗМІ, ані мітингарів всередину не пускають. Було задекларовано, що відбудеться засідання Ради правосуддя, на яку запрошено там громадськість, активістів, журналістів. Прийшла ж громадськість. Прийшли деякі наші активісти, їх, звичайно ж, туди не допустили. Тому що всі подібні заяви, вони насправді фейкові. Це для того, щоб потім сказати, що все відбулося демократично. Замість того, щоб їхній представник пояснив нам причину, пригнали сюди, от ви бачите, велику кількість правоохоронців. Справа в тому, що кілька прізвищ судей викликають особливу увагу мітингарів – Ігор Бенедісюк та Микола Гусак. Мовляв, вони, як Верхівка Ради правосуддя, самі себе рекомендують на посади, а значить використовують службове становище в особистих цілях. Бенедісюк, Гусак, вони не мають права рекомендувати кандидатів на посади суддів через те, що вони самі знаходяться в конфлікті інтересів. Бенедісюк – голова Вищої ради правосуддя. І Гусак – член цієї ж ради, балотується, подають свої кандидатури у Верховний суд. Так як вони є членами Вищої ради правосуддя, самі себе, виходить, рекомендують на посади у Верховний суд. Ми хотіли бути присутніми на засіданні вчора, проте нас не впустили, хоча ми мали повне право там знаходитись. Та попри обурення активістів та численні мітинги, сьогодні Вища рада правосуддя все ж опублікувала рішення. Скандальні прізвища Бенедісюк та Гусак у переліку тих, хто потрапить до лав Верховного суду. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер». Міні-саміт України-ЄС відбувся у Брюсселі напередодні великого саміту Євросоюзу. Українська делегація на чолі з главою держави провела зустріч із президентами Єврокомісії, Євроради та Європарламенту. За словами Петра Порошенка, на порядку денному були новий пакет червневих санкцій проти Росії, майбутній великий саміт України-ЄС та питання відповідності нашої країни критеріям членства в ЄС. Міні-саміт, він є унікальним по своєму формату, бо ніколи Україна не зустрічалася одночасно на одній зустрічі із президентом Європейської ради, із президентом Європейської комісії, із президентом Європейського парламенту, із віце-президентами, члени Єврокомісії, де ми маємо дуже щільний порядок денний.
Ми підсумували значний прогрес у відносинах Україна-ЄС за останні 5 років, у тому числі щодо угоди про асоціацію, а також обговорювали пріоритети на наступні 5 років. Сильна армія, участь у системі колективної безпеки світу, новий формат переговорів «Будапешт-плюс» і створення Міжнародного фонду відродження та розвитку Донбасу. Це першочергові кроки стратегії миру і безпеки, так вважає Юлія Тимошенко. Адже, на її думку, мінський формат переговорів не виправдав себе. Тому необхідно перейти до реального переговорного процесу на найвищому міжнародному рівні. Перший крок, який мусить бути зроблений – це Будапештський меморандум на стіл, країни-гаранти на рівні президентів і прем'єр-міністрів за стіл переговорів і конкретні пояснення. Або виконують міжнародне право, міжнародні гарантії, або тоді треба визнати, що міжнародного права не існує, що воно не варто паперу, на якому написані ці гарантії. Вибори у Нідерландах виграла антимігрантська партія, яка ініціювала референдум проти асоціації України з ЄС. Політична сила «Форум за демократію» була створена у 2016 році і фактично завдяки цьому референдуму стала популярною в Україні. Що означає ця перемога, розкаже Олена Абрамович. Ця угода загрожує Нідерландам напливом мігрантів з України та забезпечить значні виплати Києву з бюджету ЄС. Такими повідомленнями аргументувала необхідність проведення референдуму щодо угоди про асоціацію України з ЄС, новостворена на той час партія «Форум за демократію». Антимігрантська риторика була основною в її програмі і на цих виборах. А стрілянина в трамваї, яку влаштував виходець Туреччини, за 2 дні до виборів підкинула козирів євроскептикам. Форум за демократію підтримали більшість голландців. Я дуже задоволений результатами і пишаюся всіма громадянами, які голосували за нас. Я дійсно вважаю, що це перемога для Нідерландів. Ми перемогли, бо країна цього потребує. Більше прямої демократії, менша міграція, ще припинення істерії щодо кліматичних змін. Такі основні завдання ставить перед собою партія «Переможець». Згадував її лідер і про налагодження відносин із Росією, а ще про можливий вихід Нідерландів із ЄС. Щоправда, останнє питання він поки що поставив у режим очікування. Мовляв, треба спершу побачити, чим завершиться Брекзит. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 55 мільярдів гривень на ремонт українських доріг – це рекордна сума за часи незалежності України, так заявив прем'єр Володимир Гройсман у Львові. Коли українці забудуть про ямковий ремонт і про що ще говорив очільник уряду, знають мої колеги. Рушійне сило економіки України – аграрний бізнес, заявляє прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на відкритті аграрного форуму. Лише минулого року капітальні інвестиції в АПК сягнули 90 мільярдів гривень. Ми абсолютно чітко, другий рік поспіль, таргетували підтримку, яка в 2019 році дорівнює 5,9 мільярда гривень. На що підуть ці кошти? На створення нових переробних потужностей? На підтримку тваринництва в країні, збільшення поголів'я і переробки, на виробництво української сільхозтехніки. І можу вам сказати, що сьогодні вже тисячі і десятки тисяч підприємств, в тому числі і фермерських господарств, беруть участь у цих програмах. Від аграрного бізнесу до ремонту доріг Володимир Гройсман інспектує трасу державного значення Львів-Пустомити – Меденичі. 47 кілометрів шляху планують відремонтувати за 1 мільярд гривень. Це є дорога, яку ми взяли колись в проєкті, альтернативою для того, щоб розгрузити дорогу М-06 Київ-Чоп. Капітальний ремонт доріг – одне з головних завдань стратегії розвитку українських шляхів, наголошує Володимир Гройсман. Утім, коли всі забудуть, що таке ямковий ремонт, прем'єр конкретної дати не називає. Ми маємо відійти взагалі від ямкового ремонту і робити системний ремонт доріг, які передбачені стратегією розвитку українських доріг. Ви знаєте, що ми в 2018 році затвердили таку стратегію, вона передбачає 18, 19, 20, 21, 22 роки включно. З'єднати всі обласні центри якісними дорогами. Нам треба час для того, щоб дороги привести до ладу, тому що до нас 20 років фактично їх не ремонтували. На Львівщині латання ям обласні посадовці називають чи не єдиним тимчасовим протиаварійним ремонтом. Гарантія на засипані асфальтом вибоїни від кількох місяців до 1 року. Тож наразі від такого лагодження шляхів не відмовляються.
Ми не маємо в одномоментно таку кількість грошей, щоб можна було відремонтувати і відійти від ямкового ремонту. Ми відходимо від ямкового ремонту на дороги, які відремонтовані. Ті, які відремонтовані 4-3 роки, ми на них нічого не робимо. Якщо десь якісь дефекти виникають, це підрядні організації їх ліквідовують за власний рахунок. Цього року на ремонт доріг Львівщини планують витратити більше ніж півмільярда гривень. Мінімум 70% всіх доріг будуть цього року охоплені тими чи іншими роботами. Десь капітального характеру, десь поточного, десь ліквідація аварійності, десь, скажімо, поточні дрібні. Наймасштабніші ремонтні роботи в області дорожники запланували на літній період. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. СБУ завершить перевірку телеканалів «Ньюзван» та «112 Україна» на причетність до терористичної діяльності. Про це повідомили у прес-службі Ради нацбезпеки і оборони. Тож питання запровадження санкцій вирішиться найближчим часом. Утім, генеральний директор телеканалу «112 Україна» Єгор Бенкендорф назвав це прямим та грубим політичним тиском і спробує залякати незалежні ЗМІ напередодні виборів. Лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко та Асоціація власників зброї уклали меморандум. Наливайченко бере на себе зобов'язання у разі його обрання сприяти розробці адекватного закону про володіння, носіння та застосування для самозахисту вогнепальної зброї, зокрема короткоствольної. А також ухвалення законодавства про українську добровольчу армію, за прикладом Фінляндії та Швейцарії. Там у мирний час ці формування виконують функції рятувальників під час надзвичайних ситуацій, а у разі війни перетворюються на повноцінні військові загони. Це передбачає підтримка, ініціювання законопроекту, щоб який має стати законом, який має визнати чіткі, але жорсткі правила, саме жорсткі. Ми чоловіки, і ми чітко розуміємо, що порядок в країні має бути, як і найголовніше, що умови володіння, отримання та розпорядження захисною зброєю мають бути визначені законом. І друге, я про це вже говорив, справді добровольці, захисники країни давно вже вибороли собі це право. Мова не йде про вільний обіг. Так. Я як представник зброярської спільноти кажу вам відповідально, ми проти вільного, ми за законом врегульований обіг зброї серед цивільного населення і право нею захищати себе. Це надважливо, ми залишилися єдиною країною, яка географічно знаходиться в центрі Європи, яка не має свого власного зброярського законодавства. П'яний та без прав. У Рівному цієї ночі нетверезий чоловік за кермом влаштував перегони з копами. Поліцейські намагалися зупинити «Мерседес» з іноземною реєстрацією, отримавши орієнтування, що водій може бути на підпитку. Однак зупинило зухвальця бетонне огородження, у яке він влетів на великій швидкості. 20-річний чоловік спробував втекти із розтрощеного «Мерседеса» та лишити трьох поранених пасажирів. Одного з них із переломом руки довелося шпиталізувати. Коли наздогнали п'яного, пояснити свої дії він не зміг. Скажіть, що трапилось? Ну, ви просто скажіть, що трапилось. Просто поясніть ситуацію. Я не можу пояснити. Водій, відповідно до освідування, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 1,2 проміле. Крім того, поліцейські встановили, що чоловік керував автомобілем без посвідчення водія та без полісу обов'язкового страхування. Рішення справи про ДТП із 6 загиблими 5-річної давнини досі не може оголосити суд на Кіровоградщині. Трагедія сталася ще у липні 2014 року. Тоді водій мікроавтобуса врізався у припарковану цистерну. Утім, минуло 5 років, а обвинувачений ще на волі. Чому зволікає суд, з'ясували мої колеги. Це кадри аварії на Кіровоградщині, яка сталася 19 липня 2014-го. Водій мікроавтобуса на трасі влетів у припарковану цистерну. Від удару передню частину маршрутки розтрощило майже ущент. На місці загинули 5 людей і ще один чоловік помер у лікарні. Надія Грінченко – одна з 3 уцілілих у тій ДТП. Розповідає, водій дуже поспішав і був утомлений. Переконана, він заснув за кермом. І саме це стало причиною загибелі 6 людей, у тому числі її сина, якому було лише 16. Ми просили його не спішити, але це він на наші зауваження не реагував. Швидкість була, я точно не знаю, ну не 90, тому що задні колеса маршрутки піднялися десь на півметра від асфальту.
На лаві підсудних водій мікроавтобуса Андрій Орленко. Однак за 5 років Олександрівський райсуд не ухвалив жодного вироку. У процесі змінилися уже кілька суддів і прокурорів. Потерпілі упевнені, розгляд затягують навмисно. Це не судовий процес, це якийсь фарс. То прокурор йде в відпуск, то прийшов прокурор на судебне засідання, документи забув, то пішли в відпуск. Кожне преступлення повинно бути наказуємо, не так. Це не воно. Він радується житті. Я теж хотіла радитися. І дочки, і зятя, і внуки. Це зв'язано із корупцією. Тому що, якщо б не було фінансове вмішательство, то вже, я думаю, суд давно закінчився. Суд переноситься то на 4 місяці, то на півроку. Прокурор погоджується, процес справді затягнувся, однак каже, причини об'єктивні. Перший суддя пішов на пенсію, а другий оголосив про самовідвід. Я вважаю, що це досить об'єктивні обставини, оскільки необхідно допитати всіх потерпілих, а ми бачимо, що їх досить багато. Також допитати свідків, які не є мешканцями навіть Кіровоградської області. Після ДТП водій кілька місяців був під домашнім арештом. Нині жодних обмежень. Не забрали у нього і права. Спілкуватися на камеру чоловік відмовляється. Під час судового процесу своєї провини не визнав. Андрієві Орленку за ту аварію загрожує до 10 років за ґратами. Звісно, якщо його все-таки визнають винним. Та поки що потерпілі нарікають. За ці 5 років водій навіть не попросив вибачення у сімей загиблих. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Величезну партію кокаїну напередодні вилучили у порту Південний під Одесою. Вантаж із Еквадору. Яку саме кількість південноамериканського сніжку виявили правоохоронці та інші деталі операції, розкаже Андрій Анастасов. Кокаїн переправляли з Еквадору до Західної Європи. Про поставку українські правоохоронці дізналися від міжнародних партнерів. Вантаж затримали, коли судно прибуло у порт Південний. Брикети з порошком були замасковані у контейнері з бананами. Загалом вилучено 257 кілограмів кокаїну. Для України це рекордна кількість за останні 7 років. З 2010 років такі об'єми наркотичних засобів не виявлялися. Ціна на чорному ринку такого товару складає понад 51 мільйон доларів. До операції залучили СБУ, прокуратуру, поліцію, митників та прикордонників. Сьогодні вони продемонстрували вилучений вантаж. На усіх брикетах зображення собак та носорогів. Спецмаркування серед наркозлочинців. Що означає ці фотографії? Це є позначкою многих наркосиндикатів, які свідчать про одне, що це чистий кокаїн. Чи є підозрювані у справі, силовики не розголошують. Триває досудове розслідування. Єдине, що кажуть, у даному випадку наркокартель використовував розповсюджену схему під умовною назвою «Від дверей до дверей». Ті, кому доручено закласти його, вони відкривають контейнер, закладують і скидують інформацію тому, хто повинен його ізвлечь оттуда. Це може бути або на судні, і потім перекидка в морі, це може бути в порту після прибуття ще до митного оформлення. Винним загрожує до 12 років позбавлення волі, а 250 кілограмів кокаїну згодом знищать. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. 40% жителів Славутича, міста енергетиків на Київщині, не можуть підписати декларації з лікарями, адже останніх просто не вистачає. А ті, що є, вже майже всі набрали максимальну кількість пацієнтів. Аби заохотити медиків працювати саме у Славутичі, міська влада ладна навіть купувати для них квартири. Деталі знає Магда Кривов'яз. Олександр – сімейний лікар місцевого відділення первинної медико-санітарної допомоги. За нормативами, він має обслуговувати 1800 пацієнтів, проте в нього їх уже майже 2000. І лікує він не лише їх, а й тих, хто не зміг підписати декларацію. Тож, як і інші лікарі міста, Олександр перевантажений щонайменше вдвічі. Враховуючи, що на пацієнта відводиться згідно цих нормативів 15 хвилин, то за 5 годин робочого часу прийому ми можемо надати допомогу 25 людям. Це кваліфіковано, не поспішаючи, щоб вислухати пацієнта. Ми за прийом приймаємо близько 40-45. На 10 тисяч містян просто не вистачило лікарів, а це майже 40% населення Славутича. Усі вони опинилися у так званому червоному списку. Це пацієнти, які не підписали декларацію. Нам потрібно
хоча б 4-5 лікарів наразі. Зараз у нас працює 3 лікарі загальної практики сімейної медицини, 4 педіатри і 5 терапевтів. Молоді лікарі, вони, звичайно, хочуть знайти собі місце роботи в великих містах, де гарна інфраструктура. От, де їм може більш цікаво. Наразі лікарям дозволили брати пацієнтів на 10% більше норми. Однак, якщо медик перевищить і цю кількість, це негативно вплине на його зарплатню. Якщо лікар 1800 декларацій набрав, і зверху цієї цифри ще набирає 10% плюс одну декларацію, то вже йде понижуючий коефіцієнт оплати за послуги цього лікаря. Він просто буде менше за це отримувати коштів. У департаменті охорони здоров'я про нестачу медиків знають, тож заявку на 4 сімейних лікарів уже подали. А заохотити медиків приїжджати саме до них вирішили умовами праці. На рівні міському ми прийняли програму, програма місцевих стимулів для медичних працівників, де передбачена купівля службового житла для тих лікарів, які приїдуть до нашого міста. На сьогоднішній день відбувається якби сама вже процедура закупівлі цього житла. Чиновники сподіваються, що вже у вересні до них прибудуть нові лікарі. Однак вже з 1 липня Національна служба здоров'я припинить фінансування червоних списків. Медики, звісно ж, не відмовлять пацієнтам. Проте, чи знайдуть гроші у місцевому бюджеті, аби розрахуватися з ними за понаднормову роботу, поки що невідомо. Магда Кривя, Даніель Косаковський, телеканал Інтер. Пасажирські боїнги в Індонезії та Ефіопії могли розбитися через брехню та жадібність. Нові подробиці цих гучних катастроф після реклами. Дочекайтеся.
У Харкові протестують проти створення полігону ртутних відходів. Єдине в Україні підприємство з утилізації люмінесцентних ламп, яке раніше працювало у Горлівці, планує змонтувати промислову установку не просто в межах міста, а між двома спальними районами. Усі подробиці дізналась Світлана Шакера. Еколог Сергій Шапаренко веде нас до звалища у промисловій зоні. Метамізол, содіум, от бочка. Це хімічне названня анальгіна. По міжнародній класифікації. Вон коробка з-під бронхолітіна. Це територія, де згідно з реєстрами розташоване підприємство, яке займається утилізацією хімічних речовин та ліків. Екологи показують, у чому насправді полягає ця утилізація. Вон таблетки, це от то, що вони не прикопали. Тут присипано землею, там вони валяються на поверхності і згорнуті всі туди. Вот це от, от остатки ртутних ламп. Здесь битые, которые еще не прибрали. А це шматки толю та шприци. Подекуди видно сліди згарищ. За попередніми підрахунками екологів, токсичне сміття, медичні відходи, уламки ртутних ламп тут прикопані на території більше 2 гектарів. Рештки цих шкідливих речовин, кажуть екологи, неминуче попадуть у ґрунтові води. Поруч річка Немишля. За 300 метрів – садове товариство та житлові мікрорайони. Ця ж компанія «Харків-Еко», дізналися активісти, має намір побудувати тут ще й установку з переробки люмінесцентних ламп та отримання ртуті. Дозвіл на розміщення виробництва найвищого ступеню небезпеки намагаються отримати без проходження законних процедур. Мы знаем, что еще летом 2017 года Департамент коммунального хозяйства Харьковского городского совета согласовал так называемое заявление о намерениях о планируемой деятельности предприятия ТОВ «Харьков-ЭК». Это не является законным согласованием от местного самоуправления. На громадські слухання, які влаштувала компанія, екологи прийшли з плакатами. Кажуть, переробляти ртуть у межах міста неприпустимо. В городе невозможно обеспечить санитарно-защитную зону шириной 1000 метров. Ну просто нету такой территории. Более того, это должна быть не просто выжженная, отчужденная земля. Это должна быть засаженная на 50% зелеными насаждениями шириной. Співзасновник підприємства «Харків-Еко», який до того займався утилізацією ртутних відходів в Горлівці, проблеми не бачить. Та й обсяги, каже, невеликі – до 15 тонн ртуті на рік. Наша установка позволяет обеспечить стопроцентную герметизацию технологических газов с окружающей средой. Поэтому выбросы здесь минимальные. Значит, если установка рассчитана на 1 250 000 ламп и получение из вторичного богатого сырья до 5 тонн ртути, она больше 2,5 килограмм выбросить не может. Здесь нет никакой реальной угрозы. Громадські слухання так і не відбулися. Активісти спіймали представника Мінприроди, який приїхав з уже готовим актом про те, що громада не з'явилася. Обурені харків'яни пообіцяли звернутися до суду, щоб не допустити створення у місті полігону ртутних відходів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. За справу Боїнга взялося ФБР. Після другої поспіль катастрофи 737-ї моделі «Макс» і заборони на експлуатацію цих літаків по всьому світу, у США стартувало масштабне розслідування. Що шукають і чому стурбовані Сенат і навіть Пентагон? Дмитро Анопченко з'ясував, чому сталися ці трагедії. Дві авіакатастрофи за останні півроку, які забрали життя 346 людей. Американські ЗМІ сьогодні підозрюють, це виробник міг ухвалити хибне рішення. І пояснюють, компанія встановила на цій моделі потужніші й ефективніші двигуни, але не змогла закріпити на тому ж місці, де зазвичай, тож винесли їх далі до носової частини і вище. В результаті літак почав задирати носа. Щоб з цим впоратися, Боїнг встановив комп'ютерну програму, яка вирівнювала лайнер, але запускалася вона непомітно для екіпажу. До катастрофи в Індонезії про неї не знали ані технічні служби, ані перші особи авіакомпаній, ані самі пілоти, які не впоралися з керуванням, погубивши і лайнери, і пасажирів. Але чому і навіщо така секретність? Адже якщо б екіпажі Боїнгів, що розбилися, знали про наявність цієї програми, могли її відключити і в критичний момент керували лайнером вручну, можливо, вони і запобігли б трагедії. За однією з версій, Боїнг не захотів витрачати час та гроші на сертифікацію програми і тому схитрував і промовчав. Чи так це? Зараз з'ясовуватиме слідство. Тепер оголошено, за справу візьметься ФБР. Це свідчить про те, що вона серйозна. Власне розслідування проводить Міністерство транспорту і навіть Конгрес занепокоївся. 27 березня Сенатський транспортний комітет проведе слухання, де свідчення під присягою попросять дати і американських чиновників, і топ-менеджерів самого Боїнга.
Вже зараз компанії доведеться витратити до 3 мільярдів доларів на компенсації родичам загиблих, ще кілька мільярдів роздати авіакомпаніям по всьому світу, чиї літаки простоюють через заборону на польоти 737 МАКС. Але якщо з'ясується, що справа тут не в недбалості, можливі і судові процеси, і кримінальні справи. Скандал і в Пентагоні. Там почали внутрішнє розслідування, щоб з'ясувати, чи лобіював нинішній ВО міністра інтереси Боїнга. Але найгірше у цій історії, що альтернативи, по суті, немає. І замінити цю модель Боїнга авіакомпанії, навіть якщо і хотіли б, не зможуть. Адже найближчий конкурент, Airbus, завантажений замовленнями на руки вперед. І тому, коли скандал трішки вщухне і польоти знову дозволять, то замінивши програмне забезпечення, але залишивши ту ж саму конструкцію, в небо знову підніматимуть сумнозвісну модель Boeing 737 MAX. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Що робити з Брекзитом, думають європейські лідери. У Брюсселі проходить весняний саміт ЄС. На ньому британський прем'єр попросила про відстрочку дати виходу країни. Які перспективи Брекзиту, розповість Світлана Чернецька. Вся увага Європи прикута до неї. Британського прем'єра Тереза Мей – головна гостя цього саміту. І водночас головна невдаха. За 2 роки переговорів їй так і не вдалося організувати вихід Британії з ЄС. А напередодні вона вщент розсварилася зі своїм парламентом. Сюди ж приїхала просити про поблажку. Я проситиму короткого відтермінування Брекзиту, а саме до кінця червня. Я вже говорила, що щиро шкодую у зв'язку з необхідністю такої відстрочки. Але це дасть час британському парламенту на вироблення остаточного рішення, відповідно до результатів референдуму. Двічі британський парламент відхиляв угоду щодо розлучення Лондона і Брюсселя. Тож країні потрібен додатковий час, аби вирішити, на яких умовах покидати ЄС. Усе це Тереза Мей підсумувала у своєму зверненні до європейських колег. Після виступу та запитань її відправили за двері, а решта 27 лідерів залишилися вирішувати, що відповісти Лондону. Я цілком відкритий до ідеї щодо технічного відтермінування, яке має бути якомога коротшим. Але всі повинні розуміти, якщо ми домовляємося про угоду щодо Брекзиту 2 роки, то змінювати її ми не будемо. А друге, якщо парламент за неї проголосує, ми рухаємося до Брекзиту без угоди. Без угоди, а значить без жодних домовленостей щодо майбутніх відносин. Цього не хочуть ані Лондон, ані Брюссель. Адже у такому випадку на всіх чекає економічний хаос. Нинішні норми та закони просто припинять діяти. Утім, британський парламент вперто не погоджується на теперішні умови розлучення. І наступного тижня може втретє сказати своє «ні». Кожен усвідомлює, що це історична подія, і ми мусимо докласти усіх зусиль, аби Британія вийшла з ЄС впорядковано. І внесок у це можуть зробити голоси в британському парламенті. Ми прагнемо знайти правильне рішення, але маємо готуватися до того, що цього не станеться. Поки у Брюсселі вирішують долю Британії, у самій країні стрімко набирає голосів петиція про скасування Брекзиту. За 2 дні її підписала рекордна кількість людей – 1 мільйон. А сайт працює з перебоями, бо не витримує такого напливу. Тепер це звернення мають розглянути і уряд, і парламент. Щоправда, з усіх можливих варіантів розвитку подій, найменш вірогідно те, що Британія залишиться в ЄС. Це мав бути останній саміт ЄС з Брекзиту, адже вже наступного тижня Лондон мав покинути ЄС. Утім, через розбрат між британським парламентом та урядом Брекзит затягується на невизначений час. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Політсилу Орбана поставили на паузу. Найбільша партія Європарламенту, Європейська Народна, тимчасово призупинила членство Фідес на чолі з угорським прем'єром. Що це означає та як відреагував Будапешт, знає Тетяна Логунова. Не вигнали, але й не залишили. Європейська народна партія тимчасово призупинила членство у своїх лавах угорської політичної сили Фідес, яку очолює прем'єр Віктор Орбан. За проголосували 190 членів ЄНП, проти лише 3. Рішення набуло чинності з моменту його оголошення. Відтепер представники Фідес не зможуть брати участі в партійних засіданнях європейських консерваторів, голосувати і пропонувати своїх кандидатів на посади. Як це працюватиме на практиці, пояснив лідер ЄНП Манфред Вебер.
Я наведу приклад. Сьогодні в нас саміт лідерів Європейської народної партії. Віктора Орбана на ньому не буде. Поки членство Фідес призупинено, партія ніяк не впливатиме на політичне майбутнє Європейської народної партії. Це чітке і тверде рішення, що базується на наших спільних ідеях і цінностях. Покарали партію Віктора Орбана за антиєвропейську інформаційну кампанію, яку ініціював угорський уряд. У лютому на вулицях Будапешта та інших міст з'явилися постери з усміхненими обличчями бізнесмена Джорджа Сороса і голови Єврокомісії Жана-Клода Юнкера. Нижче було зазначено, мета міграційної політики ЄС – заповнити Угорщину біженцями. Консерватори образилися і попросили вибачень, а не отримавши їх, прийняли рішення призупинити членство ФІД. Утім, Віктор Орбан запевняє, він і сам був не проти такої політичної паузи. Більше того, погодився на неї з власної волі. Європейська народна партія прийняла правильне рішення. Вона зберегла єдність. Ми можемо проводити єдину передвиборну кампанію до Європарламенту, підтримувати нашого лідера Манфреда Вебера. Ми не перекриваємо доріг і після виборів зможемо прийняти рішення про наші подальші відносини. Тепер майбутнє Фідес у руках спеціального комітету, до якого входять впливові європейські консерватори. Вони повинні проаналізувати, чи дотримуються в Угорщині принципів демократії та верховенства права, і вирішити, виключати чи ні партію прем'єра з лав ЄНП. Вердикт очікується вже після виборів до Європарламенту. Вони відбудуться наприкінці травня. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Який американський штат атакують жаби, коли закриють для туристів вулицю Червоних ліхтарів в Амстердамі, та у якій країні може з'явитися травестий депутат? Про це та інше у нашому огляді. Американський штат Небраска потерпає від повені. Під водою опинилися декілька містечок, а також дві військові бази. Стихійне лихо призвело до загибелі 4 людей. Декілька тисяч родин залишилися без даху над головою. Метеорологічна служба попереджає, рівень води у річці Міссурі може піднятися на рекордні 14 метрів. За підрахунками місцевої влади, негода вже завдала збитків на 1 мільярд доларів. У Зімбабве і далі лютує циклон Ідай. Жертвами негоди вже стали 159 людей. Ще 217 вважають зниклими безвісти. Повінь у північному та центральному регіонах країни зруйнувала близько 10 тисяч житлових будинків. У цих районах працюють рятувальні служби та пошукові загони. Президент Зімбабве тим часом очолив комісію, яка контролюватиме евакуацію населення і надасть допомогу усім постраждалим. Щонайменше 12 людей загинули, ще понад 30 постраждали унаслідок потужного вибуху на хімічному заводі в Китаї. Інцидент стався у провінції Цянгсу. Очевидці розповідають, спочатку вони почули звук вибуху, після чого фабрику охопило полум'я. Що стало причиною надзвичайної події, з'ясовуватимуть слідчі. В американському штаті Флорида масове нашестя жаб. Люди скаржаться, земноводні заполонили їхні будинки, басейни, а водіям доводиться годинами стояти на автомагістралях, поки земноводні перетнуть дорогу. У жаб-велетнів зараз період міграції. У деяких містах уже працюють спеціалісти, які допомагають людям позбутися непроханих гостей у будинках та садах. В Амстердамі заборонять проводити екскурсії на вулиці Червоних ліхтарів. Відповідне рішення підписав муніципалітет. Таким чином, влада сподівається зменшити потік туристів у центрі міста і позбавити робітниць відомої вулиці шуму, на який вони скаржилися. Новації почнуть діяти з 1 березня наступного року. У парламент Таїланду вперше балотується актриса-травесті Наталія Пліака. Серед туристів, які відвідують країну, чоловік у ролі жінки здобув шалену популярність. Тепер Наталія планує стати депутатом парламенту. Актор бурлеск-шоу також створив партію, яка веде кампанію з питань гендеру та сексуальної різноманітності. Травесті розповідає, якщо їй не вдасться посісти депутатське крісло, продовжить просувати партію та виступати за гендерну рівність по всьому світу. Незвичне явище у небі над Лос-Анджелесом розбуркало соцмережі. Невідомий вогняний об'єкт промайнув над хмарочосами найбільшого каліфорнійського міста. Очевидці розмістили відео в інтернеті. Користувачі заходилися сушити мозок над природою цього явища. А пояснив усе департамент поліції. Це не НЛО і не метеорит, а просто знімають черговий голівудський фільм.
І тільки що ми отримали інформацію, у столиці ДТП за участі маршрутки. Водій збив одразу трьох людей, постраждалих госпіталізували. Одна із жінок отримала тяжкі травми. Свідки розповідають, що намагалися зрушити автобус, аби допомогти людині, яка опинилась під ним. На місці працює поліція та швидка допомога. Це всі новини на сьогодні. Завтра у 20-й у цій студії підсумки тижня підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось.